10-й ювілейний фестиваль середньовічної Меджибіш цього року не відбудеться через війну. Про це пишуть організатори на своїй сторінці в соцмережі. Пояснюють, грандіозне святкування буде недоречним, коли гинуть наші співвітчизники. Масштабний міжнародний фестиваль і грандіозне свято обіцяють через рік. Сподіваються, до того часу війна скінчиться. Проте 23 та 24 серпня у фортеці все ж відбудеться дружнє віче та збір коштів на підтримку армії. Усі зобов'язання перед учасниками фестивалю організатори зберігають, а квитки, придбані цього року, будуть дійсними у 2015-му. Більше того, квиток на одну особу дасть право на вхід двом глядачам, обіцяють організатори дійства.